Коли масово будуть? Коли масово запрацюють приватні виконавці, тобто з 1 січня 2017 вони потихеньку підуть, потім ліцензії. Ми вже знаємо і маємо інформацію про те, що комунальна так названа мафія і так названа банківська мафія, вона зараз лобіює отримання 1000-2000 ліцензій по всій Україні приватних виконавців. Чи можна цьому завадити? Ну ні, звичайно, якщо Міністерство юстиції, яке відноситься політично до партії, яка не має взагалі більше підтримки українського народу, навіть в групу, яка видає ліцензії, не запросила, наприклад, мене, да, активного противника приватних виконавців, не беручи до уваги те, що я 2 строки підряд був головою громадської ради при Державній виконавчій службі України до цього. І, тобто вони створюють під себе, вони це готують під свої компанії, банківські, комунальні і не тільки, фінансові і так далі. Тобто фактично у нас може початися зовсім інша війна, так? Розумієте? Чи можна назвати це війною? Я ще рік назад сказав, що вся ідея в тому, щоб війну не почати, а принести до кожного в маленький свій будинок, квартиру, в село. Розумієте? І кожен буде вимушений супротивлятись, да, захищатись сам наодинці. Його ніхто не буде захищати. Він прибіжить до адвокатів, а вибачте, влада зробила з 31 вересня 2016 року нова конституція і адвокатська монополія. Все, більше юристи вас не зможуть захищати, тільки адвокати. Скільки адвокати будуть брати, ми розуміємо, що це народ не потягне, нереально. Далі, людина хоче сама звернутися до суду, вона не зможе, тому що влада зробила судовий збір, який тепер буде з розрахунку 3200 мінімальної зарплати, відповідно, іноді судовий збір буде прирівнюватись або до боргу, або до штрафу, да, наприклад, того ж самого ДТП чи щось інше, і оскаржувати немає смислу. Тобто зроблено все можливе, щоб люди нічого не змогли зробити, і постійно були в стресі, в паніці, вони боялись, вони знищувалися. Але я дуже боюсь, що повториться харківський сценарій по колекторах, коли прийшли в будинок, і людина не витримала і вбила 3 колекторів, за це вбили міліція її, а через півроку Верховний суд довів, що колектори були нечесні, неправильно отримали рішення суду і повернули родині цей будинок, але, вибачте, родині вже не можна повернути батька. Я боюсь, що кров пролється.